Зазвичай, як свідчать останні декілька випадків, шахраї орудують в парі. Цього разу дві жінки ромської національності завітали до 72-річної бабці, запропонували зняти порчу із грошей. Зловмисниці настільки вміло заговорили стареньку, що та без жодних питань винесла всі свої заощадження – майже 42 тисячі гривень. Бабця повірила невідомим особам, на перший взгляд, ромської національності, винесла кошти більше 41 тисячі гривень. Вони звернули в газету «Факти», яка, до речі, вилучена зараз, і запропонували їй положити під подушку, щоб завтра подивитися, там не буде вже порчі на грошах. По свідченням потерпілої і по свідченням свідків, це особи ромської національності, які завжди там продають білизну. Освятивши гривні, невідома нібито положила їх під подушку, а сама відвідувачка залишила будинок разом зі своєю напарницею. Коли ж потерпіла прийшла до тями, від шахраїв і слід прохолов. Тепер міліція розшукує зловмисниць, а бабуся і досі не вірить, що добровільно віддала свої немалі гроші. За фактом злочину порушена кримінальна справа за статтею 190 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. А за розповідями обманутої жінки, одна із шахраїв років 50 була одягнута у чорну куртку, смуглявою зовнішності, має чорне волосся, висока, в окулярах. Інша років 15, смуглява, світле волосся, невисокого зросту, була одягнута у жовту куртку та білу шапку із козирком.